12 рівно в Україні. Ви дивитеся «Інтер». Огляньмо першу половину дня в інформаційному сенсі. Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Ворожа артилерія знову стріляє на сході країни. Із важкого озброєння окупанти били на півдні Донеччини по Одяному. Широкино і Павлопіль обстрілювали зі 120-мм мінометів. Вогневі удари зі зброї менших калібрів були зафіксовані і на інших ділянках фронту. На Світлодарській дузі бойовики випустили майже сотню мін по позиціях наших військовиків. Атака тривала майже 3 години. Загалом за добу 22 обстріли. У штабі АТО повідомили, жоден український боєць не постраждав. Репортаж із передової насамперед у випуску. Тут завжди тінь, і в обліку ще близьких позицій не так видно. Усі можливі отвори в будівлі колишнього інтернату для дітей в місті Мар'їнка драпірують чим можуть. Тут майже завжди темно. З навколишніх териконів, які контролюють окупанти, ворог веде неприцільний снайперський вогонь. Снайпера дуже часто по нас працюють, можна сказати, майже кожен день. Але ми позиції нормально укріпили, замаскували, то в їх поки що, слава Богу, не дуже виходить робота. Майже кожен день по позиціях 30-ї бригади, прославленої у боях за визволення Донбасу, бойовики ведуть вогонь з гранатометів, кулеметів і мінометів. Так, крупнокаліберний, виходить, пулемети по нам обстріли. Не було, ну, прилітало, виходить, десь терикону. Вот, получается, эти, как и 82-е. Как мы себя ведем, как реагируем? Мы? По команде. По команде дают команду, отработают просто, отрабатывают просто. Стреляют, как бывает, больше ничего такого. Даже не крупно, все нормально. Просто, чтобы знали, что мы тоже готовы отдать адекватную відповідь в любой момент. Тільки минула ніч для захисників позиції інтернат видалася відносно тихою. Це за весь час ротації військового підрозділу. Проте ніхто не розслабляється, очікують нових атак противника. Українські солдати почали полювання на ворожу броньовану машину піхоти. Спеціально підготовлені групи вели вогонь від самого ранку. Почала працювати БМП-2 з застосуванням ПКТ та пушки 30-го калібру. І також сьогодні працювала ДШК. По даним радіоперехвату, також нам стало відомо, що ворог буде працювати десь після обідній час. Ворог обстріляв наші позиції з підствольних гранатометів і великокаліберних кулеметів. По наших бійцях російські найманці вели вогонь понад годину. Даніл Снісар, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Новини телеканал «Інтер», Донецька область. Оборонний бюджет, у якому закладено 350 мільйонів доларів на допомогу Україні, ухвалив Сенат Сполучених Штатів. Про це у Фейсбук повідомило українське посольство у США. Акт дозволяє надати Україні летальне озброєння оборонного характеру, зокрема радіолокаційні засоби протиповітряної оборони та надводного спостереження, військово-морські протимінні засоби, кораблі прибережної дії та берегової охорони. Також документ передбачає фінансування реабілітації поранених українських військовослужбовців і підготовку українських медиків. Від отримання допомоги Україну відділяє лише один підпис президента Трампа. Росія нарощує військову присутність в Арктиці, заявив в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Москва активно відкриває законсервовані військові бази часів СРСР, розміщує нове озброєння і радари, а також вводить в експлуатацію новий флот криголамів. Під час навчань «Захід-2017» російські вояки тренувалися, в тому числі, в арктичних регіонах. Раніше Міноборони РФ заявило про відновлення полярних аеродромів та добудову військових містечок на крайній півночі. Крім того, у Кремлі заявили про намір розгорнути там 2 нові зенітні ракетні системи Сі-400 «Триумф». Кореспондента українського радіо Павла Шаройка затримали у Мінську. Керівник національної суспільної телерадіокомпанії Зураб Аласанія написав у Фейсбук, що офіційної відповіді від посольства Білорусі отримати наразі не вдалося. За його словами, Шаройкові висунуто стандартне для іноземних кореспондентів звинувачення у шпигунстві. Ми стежимо за цією новиною і подальша інформація вже в наступних випусках. Ідемо далі. Масштабна спецоперація триває на Закарпатті. Просто зараз понад 300 співробітників військової прокуратури, прикордонної служби, СБУ і військові зі спецтехнікою і на вертольотах притисли там контрабандистів. Маємо сюжети з місця подій.
Спецоперація почалася в селі Велика Бигань. Задіяли спецтехніку і авіацію. Тут живуть брати Горвати, які, за даними місцевих активістів, приватизували 54 гектари землі прямо на кордоні з Угорщиною. Будинок Атіли Горвата оточений військовими з автоматами. Неподалік стоять бронемашини. До середини в будинок і на подвір'я правоохоронці журналістів не пускали, мовляв, проводять слідчі дії. Вказану особу підозрюють, власне, в розповсюдженні наркотичних засобів на території України та за її межами, власне, за кордоном. Вказану особу підозрюють в заволодінні, відчуженні державних земель України вздовж лінії кордону. За нашими даними, протяжність кордону з Угорщиною, яку контролювали брати Горвати, більше 5 кілометрів. Вони встановили оглядові вишки, сторожові вагончики. Там цілодобово чергували охоронці, стежили за переміщенням прикордонників і повідомляли, коли кордон вільний для переправлення контрабанди. У сільраді кажуть, землю виділяло Берегівське райуправління Держгеокадастру. Вирощували тютюн площею 40 гектарів. Так, один з них є депутатом у мене, Горват. Не Атіла, а Горват Карло, Олександр Карлович. Нормальна людина. Щодо контрабанди мені невідомо, тому що до мене звернення від громадян не надходило. Силовики завітали не лише до Горватів. У військовій прокуратурі повідомили, провели одночасно понад 100 обшуків у підозрюваних в контрабанді та незаконному заволодінні землею уздовж кордону. Нашій знімальній групі вдалося зняти, як правоохоронці оглядали ще кілька будинків в різних селах Берегівського району. Здебільшого вони належать дрібним підприємцям, власникам магазинів і кафе. Розмовляти з нами вони не захотіли. Закривайте двері! Добрий день, вас затримали зараз? Поки що головним результатом спецоперації стало затримання колишнього керівника управління земельних ресурсів Берегівського району. Йому вже оголосили підозру. Сьогодні суд обере для посадовця запобіжний захід. Також знайшли канабіс і опіум, пачки грошей в українських гривнях та іноземній валюті. Суму, а також її власника, у військовій прокуратурі поки що не називають. Кажуть, обшуки та слідчі дії тривають. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Проблем під час нинішнього опалювального сезону в Україні не буде. Запасів енергоресурсів в Україні достатньо, у тому числі газових, запевнив прем'єр Володимир Гройсман під час години запитань до уряду у парламенті сьогодні. Ну, а якщо виникнуть складнощі з регулятором, уряд реагуватиме оперативно, пообіцяв глава Кабміну. Коли знадобляться законодавчі зміни, урядовці звертатимуться по допомогу до депутатів. Я вже звик, і наша команда звикла працювати в форс-мажорних обставинах і в екстремальних ситуаціях. І хочу запевнити всіх українців, що ми пройдемо абсолютно нормально цю зиму. Країна готова, запаси енергоресурсів на належному рівні, в тому числі природного газу. Один із підозрюваних у скоєнні смертельного ДТП у Харкові Геннадій Дронов може оголосити сухе голодування через рішення апеляційного суду. Дронова залишили під вартою до 19 грудня. Напередодні він узяв участь у слідчому експерименті. На місці трагедії показав, як саме рухався його автомобіль і де був у момент зіткнення. Нагадаю, місяць тому «Лексус» під керуванням студентки Олени Зайцевої на великій швидкості зіштовхнувся з «Фольксвагеном» Геннадія Дронова, який рушав із перехрестя на жовте світло. 5 людей загинули на місці, ще одна дівчина померла через тиждень. У лікарнях залишаються 3 жінки. Поліція обіцяє завершити слідство до кінця місяця. Требування справедливості, ребята. При яких условиях прекратите? Когда справедливо все рассмотрим, то есть вы свидетели, вы все видели. Есть видео, есть куча людей свидетелей, все это есть. Я вважаю рішення необ'єктивним і, звісно, ми будемо звертатися до Європейського суду з прав людини. Тому що нами в апеляційному суді було надано ґрунтовні заперечення на рішення суду, слідчого судді першої інстанції.
Автівкою по супермаркету у тому ж таки Харкові чоловік роз'їжджав торговельним залом на власному автомобілі. Як розповіли свідки пригоди, він протаранив двері магазину і в'їхав до приміщення. У поліції повідомили водієві 32 роки. Правоохоронці, які прибули на виклик, помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Неадекватного водія затримали. Серед відвідувачів супермаркету постраждалих немає. Марихуани на мільйон гривень вилучили прикордонники на адміністративній межі з Кримом. 16 пакунків із зіллям автівкою намагалися перевезти на півострів двоє українців. Під час обшуку автомобіля правоохоронці вилучили понад 17 кіло наркотиків. Нелегальний цех з оброблення бурштину виявили правоохоронці на Рівненщині. Готові прикраси із сонячного каменю ділки експортували до Туреччини, Китаю та Таїланду. Виробниче приміщення, в якому працювали п'ятеро жінок із Рівного, орендував громадянин Туреччини. Під час обшуків поліцейські вилучили майже 150 кіло каменю-серцю та більше 200 готових виробів. Правоохоронці з'ясовують, звідки надходив бурштин. День передчасно народжених сьогодні відзначає світ. Таких кожна десята дитина на планеті. В Україні 22 тисячі на рік. У багатьох чимало проблем зі здоров'ям. Одна з них – часткова або повна втрата слуху. А все тому, що діагностують цю ваду із запізненням. Тему продовжить Поліна Спасенко. Собака. Бака. Лежить. Лежить. Віті майже 5. Для нього кожен день боротьба за нові слова. Почути і вимовити. У хлопчика тугоухість 4-го ступеня. На межі з глухотою. Радуюся кожному слову. Може 100 разів повторити, і тільки потім це слово раз, і в нього вийшло. І причому от йому настільки подобається, коли у нього так красиво виходить. Вітя з'явився на світ передчасно, на 6-му місяці вагітності. Хлопчик важив менше кілограма, був одним із двійнят. Второго мальчика нету. Второй мальчик умер через сутки. А маленький Вітя замість маминих обіймів потрапив до реанімації. Штучне дихання, трубки для годування, потім відділення Охмедиту. За своє життя малий пережив 5 операцій на різних органах. У 4 місяці немовляті вперше перевірили слух. У нього на 95 децибелах немає реакції на обох ушках. Всі чомусь, ну, от говорили, що він недоношений і що діють якісь виводи дуже рано. Офіційного діагнозу лікарі не ставили, мовляв, панікувати рано. Також на наступна перевірка підтверджувала підозри батьків. В 11 місяців хлопчикові купили перший слуховий апарат. Після року діагностували туговухість, а в 2,5 поставили імплант. Таких, як Вітя, дітей з вадами слуху на кожну тисячу передчасно народжених до 4 десятків. Дар'я щодня працює з такими вихованнями. Вони просто на якийсь період починають відставати, затримуватися у мовленнєвому розвитку. Тобто дитині 3 роки або 5 років, але ми трохи відстаємо від цієї норми. Педагоги кажуть, що раніше виявити проблему, тим легше дитині потім наздогнати ровесників у навчанні та розвитку. От тільки в Україні програма ехоскринінгу працює лише в кількох областях, та й то у спеціальних центрах для передчасно народжених немовлят. Такі є у Харкові, Вінниці та Полтаві. Решта українців вимушені звертатися до приватних клінік або державних медзакладів, якщо там є необхідне обладнання. Таким діткам повинні проводитися скринінгові програми наблюдення. С момента рождения проводится несколько скрининговых программ, и в том числе и контроль за зрением ретинопатии, контроль за слухом, контроль за созреванием дыхательной системы. Через брак спеціальних центрів батькам доводиться сподіватися радше на власну наполегливість. Мама Віті переконана, її зусилля не марні, адже син старанно промовляє нові слова і сумлінно вчиться писати. Катерина шкодує лише про одне, що діагноз не поставили раніше. Поліна Спасенко, Богдан Савруцький, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Спалах кору на Буковині вже занедужили майже 1,5 сотні дітей, здебільшого школярі. Спершу хвороба зачепила гірські райони області, згодом поширилася по всіх районних центрах. Медики розповідають, головна причина – відмова батьків від щеплень, часто через релігійні переконання. Зараз малеча в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні, частину лікують удома, фахівців котре переконують не нехтувати вакцинацією, адже хворобу легше попередити, ніж потім лікувати. Це велика кількість дітей, тому що діти контактують з батьками, хворіють і дорослі люди, хворіють і більш старшого віку люди.
висока контагіозність даного захворювання, це не треба боятися вакцинації. Ускладнень щеплення майже немає. Вакцина хороша, вакцина є в достатній кількості в області. Треба щеплюватися. Кілька років без питної води в селищі міського типу Брусилів. На Житомирщині з крана тече смердюча рідина, яка одразу жовтіє. Хто може, їде по воду в сусіднє селище, хто не може, користується цією гидотою. Чому проблему не можуть вирішити, розбиралася Магда Кривов'яз. Першого погляду з крана тече звичайна чиста вода. Спробуємо її нагріти. Колір змінюється на очах. Ось такою жовтою водою майже 200 жителів Брусилєва змушені користуватися щодня. Однак ані пити, ані готувати на ній, і навіть прати нею неможливо. Що буде, якщо прати у такій воді, на одежинці своєї онуки демонструє Марія Сергіївна. Моїй онучці год і 2 місяці. Після того, як ми попрали її речі, вони набули от такого вигляду. Більшість цих людей – переселенці з Чорнобильської зони. Тікали від радіації, а тепер, кажуть, рятуються від брудної води. Хто має можливість, возить чисту з інших селищ. Решта змушені користуватися тим, що є. Вона красна. Не то, що вона ржава, вона вже ржава і ще раз ржава. І напівся здохнути, так вже й буде. Ось я грію воду. Оце така кружка. Така ситуація тут вже кілька років. Місцеві кажуть, труби заржавіли. І хоча люди вже зверталися до різних інстанцій, нормальна вода з крану так і не пішла. Організація, яка відповідає за якість води. Вони написали, що ваша вода питна не відповідає нормам, не по вмісту заліза. А звинувачують в усьому працівників місцевого комунального підприємства. Мовляв, ті ніяк не замінять труби, хоча гроші на це є. Однак директор КП каже, кошти на ремонт уперше за майже 30 років виділили лише у жовтні. Тож до роботи взялися, встановили фільтри. Утім, говорить, люди частково самі винні у тому, що вода брудна. Роботи проводяться кожен день, без субот, без вихідних. Міняється запірна арматура. Всі вставки між запірною арматурою. Але крім цього, місцеве населення має таке свойство все сміття туди скидати. Вначалі, щоб все зробити, то ще займаємося чисткою смітників. Ремонт і справді триває, однак саму заміну труб ми не застали. Міняю старі задвіжки на нове, щоб бутеї погано закривають, щоб ті лучше робили. Частина місцевих мешканців уже відмовилась від водопостачання і поробили собі свердловини. Решта, якщо ситуація не зміниться, планують зробити те саме. А це може негативно вплинути на роботу КП. Я думаю, не розвалиться, його не буде. І ке тому, хай ще год-два-три прийде, його не буде существувати. В комунальному підприємстві ж обіцяють, ремонтні роботи завершать за місяць. Тоді й дізнаємось, чи змінилась ситуація. Магда Краєв'яз, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Продовжуємо випуски. Далі новини з-за кордону. У Зімбабве, де днями стався військовий переворот, сформують перехідний уряд. За даними місцевих ЗМІ, цим займеться колишній віце-президент країни Емерсон Нангагва, уряд, до складу якого увійдуть опозиціонери, керуватиме країною 5 років. Нагадаю, 15 листопада військові взяли під контроль президентську резиденцію і телецентр у столиці Хараре. Військове втручання було спровоковане рішенням президента Роберта Мугабе відправити у відставку віце-президента Нангагву та призначити на його місце свою дружину. Ну а нині 93-річний глава держави перебуває під домашнім арештом. У відставку він йти відмовляється. Ну, а в українському МЗС радять поки що утриматися від подорожей до цієї африканської країни. У Барселоні сотні людей вийшли на акцію протесту, укотре вимагаючи звільнити лідерів головних сепаратистських організацій Жорді Санчеса та Жорді Куйшара. Вони вже місяць перебувають за ґратами, обом інкримінують заклики до бунту. Люди зі свічками прийшли під будівлю каталонського уряду і вишукувалися у вигляді стрічки на знак підтримки в'язням. Нагадаю, після невдалого проголошення Каталонією незалежності Мадрид 28 жовтня припинив її автономію. Нові регіональні вибори призначено на 21 грудня. Колишній президент парламенту Каталонії перебуває у Бельгії, очікуючи екстрадиції до Іспанії.
У Парижі вогонь знищив одну з найстаріших книгарень міста. Історичне приміщення у туристичному кварталі спалахнуло після відкриття фотовиставки. Вогонь охопив два поверхи будівлі. За попередніми даними, постраждали 7 людей. Причину займання ще встановлюють. Ну, а книжкова крамниця із середини 20-го століття слугувала культурним та інтелектуальним осередком Парижа. Свого часу її відвідували Жан-Поль Сартр, Симона де Бовуар та Альбер Кам'ю. Унікальну операцію з трансплантації виконали у Польщі. Хірурги Інституту онкології в місті Гливице пересадили одразу кілька органів у горлі і шиї. Втручання минуло успішно. Тему продовжить Анна Смолова. 63-річному пану Кшиштофу діагностували рак гортані після перенесеної трансплантації печінки у 2008-му. Йому повністю видалили орган, тож ані говорити, ані дихати самостійно він не міг. Тривале подальше лікування результатів не принесло. Останні 5 років чоловік не міг вимовити жодного слова, а дихав через трахеостомічну трубку. Зазвичай такі пацієнти не контактують із навколишнім світом. Вони зачиняються у своїх домівках і просто доживають віку. Місяць тому хірурги Інституту онкології у польському місті Гливице провели операцію з пересадки гортані. Тривала вона 11 годин. І тепер Кшиштоф може розмовляти. До операції я не міг вимовити ні слова. Тепер тішуся, адже знову навчаюся говорити. Професор інституту Адам Мацієвський пояснює, це одна з найскладніших операцій у сучасній трансплантології. Адже пересаджувати доводиться одразу кілька органів. Як і все нове, таке оперативне втручання може спричинити непередбачувані наслідки. Все, що ми зараз робимо, це експеримент. Немає ані підручників, ані досвіду у цій сфері. Наша клініка торує новий шлях, адже анатомічна система шиї дуже складна. Під час цієї операції у жовтні лікарі найбільше боялися, що імунна система пацієнта не прийме чужі тканини. Якщо при пересадці органів нам вдається хоча б частково подолати імунний бар'єр пацієнта, аби якимось чином змінити реакцію імунітету до нової тканини, от тоді це стане справжньою революцією. Такі операції дадуть змогу рятувати життя пацієнтів, у яких відмовили одразу кілька органів і немає інших варіантів лікування. Анна Смолова, новини, телеканал Інтер. Тесла представила прототип електротягача. Модель має назву Тесла Семі. І з повним зарядом вона здатна проїхати до 800 кілометрів після півгодинного заряджання і ще 650. При повному завантаженні до 36 тонн може за 20 секунд розвинути швидкість до 100 кілометрів за годину. Вантажівка оснащена системою автопілот, що дає змогу триматися у смузі, перебудовуватись і з'їжджати з автостради без участі водія. Виробництво нової моделі почнуть 2019 року. Скільки вона коштуватиме, поки невідомо. Сауна як твір мистецтва. У Парижі двоє шведських художників встановили лазню у формі золотого яйця. Більше про мистецько-оздоровчий об'єкт Ірина Іванова. Сонячні панелі, ефектний дзеркальний відблиск, оригінальна форма. Шведи подарували французам можливість погрітися в справжньому арт-об'єкті просто посеред міста. Мистецький витвір, фінська сауна у формі яйця, вписалася у паризькі ландшафти, мов рідна. Художники Мац Бігерт і Ларс Бергстром привезли її з Лапландії. Ще рік тому в цій сауні ніжилися жителі шведського містечка Кіруна. Проте все поселення довелося перемістити через роботу залізних копалень. Відтоді золоте яйце кочує світом. Ми все життя про це мріяли – створити арт-об'єкт, яким люди зможуть користуватися. Удома було трохи незвично бачити, як майже голі люди заходять у наше яйце і ховаються у цій золотій кулі. У Швеції навколо лежав сніг, такий разючий контраст. А тут, у Франції, осінь, що теж дивно. Наше яйце заграло іншими барвами. Позолочені пластини з нержавійки ззовні, запашні сосна та осика всередині. У цій сауні можуть одночасно паритися 8 осіб. Форму яйця лазні надали не випадково. За задумом творців, вона символізує народження нових ідей, які можуть осінити тих, хто гріється всередині. А дзеркальне покриття відображає проблеми навколишнього світу. Це абсолютно незвично, але тому і цікаво. Знаєте, це справжній прорив. Французи нарешті вдаються до практичної культури, чого тут дійсно бракувало. Тепер яйце гніздиться у шведському культурному центрі в Парижі. З кінця листопада мистецька сауна буде відчинена для всіх охочих. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.
У Швеції врятували рідкісного білого лося. Тварину помітили поблизу міста Вермланд у лісі кілька місяців тому. Подивитися на цікавинку з'їжджалися з усієї країни. Щоправда, місцеві були не в захваті, скаржилися до поліції, що бояться виходити на двір, бо там блукає лось. А одна жінка, зустрівши його, навіть упала від переляку і травмувалася. Правоохоронці вирішили застрелити тварину, але їм вчасно завадили захисники природи. Створили онлайн петицію, яку вже за перші 5 годин підписали понад 20 тисяч людей. І це всі повідомлення наразі. Про інформаційний день у цілому ми поговоримо о 17 годині 40 хвилин у наступному випуску новин на Інтері. На все добре!